ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Скасувати нещодавню ухвалену медичну реформу спробували сьогодні народні обранці. Що з цього вийшло і про що депутати говорили з урядовцями? Олена Зоріна розповість. П'ятниця – традиційний день запитань до уряду. Депутати збираються, а от одна з обранець не полишала залу. Від учора на знак протесту Ірина Сисоєнко тут провела ніч. У такий спосіб вимагає погасити заборгованість по зарплатах медикам на Черкащині. Вони не бачили своїх кревних 11 місяців. Це неприпустимо стільки часу знущатись над людьми святої професії. Тож я вимагаю, щоб держава негайно виконала свій обов'язок, щоб заробітна плата була погашена перед медичними працівниками міста Сміла. Прем'єр обіцяє втрутитися і вже згодом на засіданні уряду дав доручення знайти гроші, хоча, каже, це не урядовий головний біль. Жодної копійки уряд лікарям цієї лікарні не боргує. Вони втратили статус державного закладу, а в місцевий заклад їх не прийняли. Це питання відповідальності місцевих органів влади. Я звернусь в Генеральну прокуратуру України, щоб вони провели розслідування, хто довів до створення заборгованості по зарплаті перед цими лікарями людьми. День запитань до уряду перетворюється на медичний день. Депутати запитують про будівництво перинатального центру у Львові, оснащення кардіології. Зрештою, згадують і про медичну реформу, ухвалену нещодавно. І сьогодні пробують її скасувати. Відповідну постанову зареєстрував опозиціонер Ігор Шурма. До другого читання законопроекту було змінено все до невпізнання. Від основної концепції до назви. Грошей для всіх і на все не вистачить. А це є пряме порушення статті 22 Конституції України. Не вгамовуються і захисники, і противники реформи в залі. Вони роблять все для того, щоб зупинити реформування охорони здоров'я в Україні. Ми його провалимо, це голосування, і дамо старт медичній реформі. В залі 60 народних депутатів. І оце є правдою. І гіршого стану охорони здоров'я на сьогодні бути не може. Питання заслуховують у напівпорожній залі. Автор постанови просить розгляд перенести. Не тисніть на голову Верховної Ради. Це безперспективно. І будемо брати не кількістю, а якістю під час розгляду цього законопроекту. Голосування все ж проводять. 45 за. Рішення не прийняте. Наступний тиждень теж не обійдеться без чвар і медицини. Депутати візьмуться за кошторис 2018. У кулуарах вже прогнозують довгу дискусію із політичними торгами і преференціями. Також на черзі законопроект про сільську медицину. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Євгеній Камінський та Вадим Ривун. Новини телеканал Інтер. Суд Москви залишив за ґратами Романа Сущенка. Скаргу адвоката відхилили. На своїй сторінці у Фейсбук захисник Марк Фейгін повідомив, що слідство у справі завершилося. ФСБ звинувачує Сущенка в тому, що він збирав у Федерації інформацію про вторгнення російських військ в Україну. Справа журналіста викладена у 10 томах. Зі слів Фейгіна, він разом з іншими юристами ознайомився лише з двома. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у Москві більше року тому. Українця звинуватили у шпигунстві. Двоє військових були поранені на сході цієї ночі. За добу 19 випадків порушення режиму тиші бойовиками. Переважна більшість із них на Луганському напрямку. Вночі окупанти наосліп випустили 20 снарядів із гаубиць калібру 122 мм по околицях Старого Айдару. З мінометів російські найманці обстріляли Луганське і Кримське. З піхотного озброєння атакували позиції села Тобіля Трьохізбинки, Золотого і Валуйського. На Донеччині противник обстрілював Авдіївку, а також село Славне неподалік Мар'їнки. На приморських рубежах минулої доби жодного ворожого обстрілу. У штабі також повідомили, що серед жителів Донбасу наростає невдоволення діяльністю окупаційних військ. Російське окупаційне командування активно мінує райони дислокації підрозділів так званих першого та другого армійських корпусів, чим збільшує небезпеку та значно ускладнює життєдіяльність населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, внаслідок проведення мінування припинено рух по дорогах та ділянках місцевості, які забезпечували місцевим мешканцям зручне пересування.
Канада непохитна у підтримці українського народу і територіальної цілісності України. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд. Каже, засуджує незаконне приєднання Криму до Росії, насильство і підтримку бойовиків на сході України. За словами Фріланд, канадські представники в усьому світі ведуть переговори щодо розміщення миротворчої місії в Україні. Розмістити на окупованих територіях Донбасу 20 тисяч миротворців. Такий план запропонують Росії Сполучені Штати. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на дипломатичні джерела. Так, Вашингтон хоче випробувати готовність Москви до припинення конфлікту в Україні. Як відзначає видання, західні політики, зокрема й офіційні Берлін та Париж, сподіваються, що Путін прагне припинити військову підтримку бойовиків на Донбасі. Водночас американські дипломати вважають, що миротворча місія може діяти під егідою ОБСЄ, а не ООН. У США роз'яснили, на що Україна може витратити 350 мільйонів доларів військової допомоги. Ці кошти підуть на реабілітацію наших воїнів в американських медзакладах і на навчання українських медиків-реабілітологів. Про це у Фейсбуці написав український посол у США Валерій Чалий. Сенатори також не проти надання Україні оборонного озброєння, військово-морських протимінних засобів і радіолокаційної техніки протиповітряної оборони. Нагадаю, Конгрес США хоче виділити понад 4 мільярди доларів країнам Європи на боротьбу з російською агресією. І інші новини з-за кордону дивіться в нашому міжнародному огляді. Президент Франції несподівано прибув до Саудівської Аравії. Цей візит Еммануеля Макрона в Єлисейському палаці не анонсували. Глава Франції обговорив із кронпринцем Мохамедом бін Салманом ситуацію на Близькому Сході. Макрон запропонував виступити посередником у конфлікті Саудівської Аравії з Іраном та Ліваном. Зустріч в Ер-Ріаді відбулася на тлі гучної антикорупційної операції всередині країни. Саме за наказом кронпринца Салмана затримали та допитали 200 топ-чиновників, серед них і членів королівської родини. Тільки 7 відпустили без обвинувачень. Влада підозрює високопосадовців у розтраті державних коштів на суму близько 100 мільярдів доларів. Зустріч Дональда Трампа та Путіна найближчим часом не відбудеться. Причина – щільний графік президента Сполучених Штатів, повідомила речниця Білого дому Сара Сандерс. Приміром, сьогодні Трамп зустрічався з ветеранами війни у В'єтнамі. Натомість прес-секретар російського президента розповідає журналістам, що сторони досі узгоджують час і дату. Мовляв, хай там як, а президенти якось вже перетнуться на форумі у В'єтнамі. Американські та російські лідери приїхали до міста Дананг на саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Перша леді США піднялася на велику китайську стіну. Традиційно Меланію Трамп супроводжував почет із журналістів. Гламурні видання у чергове відзначили стильний вигляд Меланії, вишукану сукню та сонцезахисні окуляри. Перша леді США залишила автограф у книзі для гостей на одній із секцій великої китайської стіни, спадщини ЮНЕСКО. Ще раніше Меланія Трамп відвідала зоопарк Пекіна, послухала дитячий хор, подивилася на панд і також розписалась у зоошопі. Король та королева Бельгії пограли в крикет у Мумбаї. Філіп та Матільда перебувають із державним візитом в Індії. Пара не втрималась, щоб спробувати свої сили в найпопулярнішому виді спорту в азійській країні. 44-річна королева відбила м'ячик битою, одягнена в червону сукню. Король був у сорочці та штанах. Монархи регулярно відвідують Індію, зустрічаються з керівниками різних штатів та міністрами торгівлі. Цього року в Нью-Делі Матільда проводила семінар про права жінок. Каталонські студенти тримають блокаду регіону. Ще кілька днів тому молоді люди заблокували рух залізничного транспорту і перекрили сполучення з іншими регіонами Іспанії. Сьогодні потяги не курсували у бік Барселони і Жирони, що на менше 5 годин. Вимагали звільнити каталонських депутатів, затриманих поліцією Мадрида за підозрою у спробі державного перевороту. Довгий час правоохоронці не втручалися, але згодом відтіснили мітингувальників і пропустили пасажирів до перону. А в Греції страйкують профспілки. Тисячі невдоволених урядовими реформами людей вийшли до стін парламенту в Афінах. Вимагають підвищення заробітної плати і покращення умов праці. Організатором демонстрації стала комуністична партія Греції, яка в опозиції до уряду прем'єра Алексіса Ципраса. Вважають, він зрадив свої ідеали, щоб задовольнити вимоги європейських кредиторів. Одного з постраждалих у криваві ДТП у Харкові 18 жовтня виписали з лікарні. Сьогодні Оксана Нестеренко поїхала додому, до Києва. Вона перенесла складну операцію на коліні, нога ще досі в гіпсі. Тож за деякий час дівчина знову приїде до Харкова на огляд та реабілітацію.
І ще одна постраждала, вагітна Жанна Власенко, днями опритомніла. Вона пробула у стані медикаментозного сну 3 тижні. Зараз жінка вже розмовляє і скоро зможе підводитися з ліжка. Того, що з нею сталося, не пам'ятає. Вона повністю в сознанні, адекватна, орієнтована в місці, в часі, в собственній лічності. І зараз, в общем-то, ми працюємо над тим, щоб, ну, поставить ее на ноги в полном смысле слов. Ну и, естественно, пролонгируется беременность, плод развивается. Там порядка 27 недель сейчас уже. У лікарнях залишаються ще 2 дівчини з серйозними травмами голови. Лікарі кажуть, динаміка позитивна, однак попереду тривале лікування. Нагадаю, 18 жовтня у Харкові Лексус, за кермом якого була студентка Олена Зайцева, на червоне світло виїхав на перехрестя, там зіштовхнувся з Фольксвагеном і полетів на пішоходів. Загинуло 6 людей. Обидва водії зараз під вартою. Харківська аварія підштовхнула владу переглянути штрафи і покарання для водіїв-порушників. Сьогодні уряд схвалив зміни до правил дорожнього руху. Штраф за перевищення швидкості більш як на 50 км за годину виріс майже всемеро до 3 400 гривень. Стільки ж має заплатити водій, який поїде з місця ДТП. От якщо за кермо сяде людина без водійського посвідчення, їй доведеться викласти понад 10 тисяч гривень. За повторне порушення – майже 41 тисячу. Також обмежать швидкість руху в населених пунктах до 50 км за годину. А ще запровадять фото та відеофіксацію порушень. А ось перше водійське посвідчення видаватимуть лише на 2 роки. Якщо за цей час водій назбирає більше 2 адмінправопорушень, доведеться повторно складати іспит. Також посилять кримінальну відповідальність за кермування на підпитку. Якщо це призведе до тілесних ушкоджень середньої тяжкості, світить ув'язнення до 3 років. Тяжкі наслідки або загибель людини потягнуть за собою до 12 років тюрми. Кожен день від дорожньо-транспортних пригод гине 8 людей. Кожен день від дорожньо-транспортних пригод травмовано 92 особи. Ми будемо підвищувати відповідальність і контроль за дотриманням правил дорожнього руху. Лихачам і мажорам ми сьогодні маємо оголосити війну. Вбивцям на дорогах ми маємо оголосити війну. І тому ці кроки ми маємо робити дуже системно і жорстко. Сотні викликів на день і втричі менше машин, та й ті ледь живі. Так працює центр екстреної медицини у Дніпропетровській області. Через брак швидких лікарня змушена витрачати шалені кошти на їх оренду, замість того, щоб оновити автопарк, розповідає Олена Мандалюк. Обласний центр екстреної медицини – це 280 бригад швидкої допомоги. На день приймають 100 викликів. Власний автопарк – 104 машини. Це рафи, газелі, є навіть уази. Усі вони не нові, якось їздять. Третину, каже директор центру, треба оновити. Якщо б дозволяло фінансування і дозволяли державні програми, необхідно кожен рік покупати в області, или покупать, вернее, чтобы централизованная закупка была Минздравом, порядка 50 машин ежегодно. Это было бы идеально. Еще одна беда. Автомобилей, які є у розпорядженні центру, катастрофічно не вистачає. Тож більшість орендують у комунального підприємства. На це витрачають десятки мільйонів гривень. За один час роботи стоимость машины с учетом ПДВ от 58 гривен до 67 гривен за час работы. То есть плюс еще накладывается стоимость 1 км пробега. То есть, ну, на многие позиции там около 5-6 гривен за 1 км. Они заключили изначально договор на 84 миллиона. Но после этого в течение года они заключали дополнительные соглашения. Виходячи, цього року центр має викласти за оренду машин 65 мільйонів гривень. За ці гроші можна було б купити 30 реанімобілів і нікому нічого не платити. Але така схема діє вже багато років. І поки що ламати її чиновники не поспішають. Нельзя уже відповідати на питання, чому і хто прийняв таке рішення. Но так сложилось історично, що всі водителі є співробітниками автобази. І всі ті машини, які ми беремо в оренду, вони їх власні машини.
Сьогодні Центр екстреної медицини отримав 2 новеньких реанімобілі. Уже за тиждень вони виїдуть на чергування. Обидві працюватимуть у Дніпрі. Коли придбають ще – невідомо. Обласні чиновники лише складають кошторис. Олена Медалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. З дірявими стелями і потрісканими стінами зустрічатимуть зиму мешканці запорізьких багатоповерхівок. Такій перспективі завдячують комунальникам. Ті нічого не роблять, лише годують людей обіцянками. І ну, комунальники приходили, смотрели. Смотрели, все описували, ну ніхто нічого не робить. Стелі у цьому старенькому будинку у самісінькому центрі Запоріжжя обвалилися відразу у 2 квартирах. Упали разом з перекриттям, ще влітку. А все через дірявий та прогнилий дах, який тут не ремонтували майже 70 років. Тут тече от криша, прямо зверху капає постійно. У них вже не тільки в кімнаті упало, у них вже і в коридорі починає протікати, от тут, в цьому місці. І теж от-от великий ризик, що воно теж рухне. Голова ОСББ показує стан покрівлі і попереджає, ходити тут надто небезпечно. Каже, відремонтувати дах самотужки мешканці не в змозі. Народ побігав по службам, пописав заявки, визивав комунальні служби. Комунальні служби прийшли, акт составили, написали, да, вам положено, розвернулися і йшли. А цей будинок на сусідній вулиці – архітектурна пам'ятка міста. Та через недбальство комунальників почав руйнуватись. Вода, що постійно збиралася у підвалі, підмила фундамент. Будинок просідає, стіни тріщать. Хто буде займатися? Тільки відписки і оговорки, що дім Клішенка ремонт, будемо робити. Ну, а прийшлося в квартирі робити ремонт самому, тому що скрізь ці тріщини вітерочок продував квартиру. І таких аварійних будівель у місті чи не кожна третя. То, що житловий фонд неможливо відремонтувати в кратчайші сроки, це видно і очевидно. І фінансів на це не вистачить, в будь-якому випадку, міського бюджету. А державна програма відновлення житлового фонду відсутствує як такова. Немає програми реконструкції багатоповерхівок і у місцевої влади. Наскільки я володію інформацією, в департаменті житлово-комунального господарства, який займається виконанням капітального ремонту, організований процес проєктування, ремонту кровлі даного квартирного будинку з послідовним виконанням, скоріше всього, вже в період 2018 року. Та мешканцям від таких слів не легше, адже ніхто не каже, як зимувати, коли крізь стелю видно зірки. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Переглянути окремі пункти пенсійної реформи вимагає організація «Жінки за мир». З такою заявою вони звернулись до Конституційного суду. Йдеться про норми щодо збільшення страхового стажу і достроковий вихід на пенсію за вислугою років. Депутати опозиційного блоку подали в парламент, щоб виключити ці антиконституційні норми з пенсійної реформи. І в проєкті бюджету на 2018 рік. Ми требуємо, щоб соціальні стандарти були пересчитані, щоб пенсію людям дали не менше 3500 гривень, а прожиточний мінімум – не менше 3200 гривень. У селі Хацьке на Черкащині з'явився свій Страдіварі. Вийшовши на пенсію, Павло Брижати взявся майструвати музичні інструменти. Профіль у пенсіонера вузький, робить лише скрипки. Але які? Дивіться самі. Мальовниче село Хацьке під Черкасами відоме своєю давньою історією. Тут знайшли поселення людей доби пізньої бронзи. Тепер має шанс знову прославитися. Доброго дня. Ми вашого телефону не знали, так на обум приїхали. Робота на городі вже закінчилася, і Павло Якович буквально оселився у своїй музичній майстерні. Від улюбленого хобі його не відтягнеш навіть за вуха. Майструвати скрипки він мріяв від самого дитинства, але не дозволяла робота. Останні 10 років був сільським головою Хацьок, а на пенсії перепрофілювався в музичні майстри. Я вивчав це діло в інтернеті, дивився, як роблять. Щось розсвердлювати, точити треба, збирати токарний станок, мені треба. У цій копіткій роботі Павло Якович майже не застосовує техніку, все робить руками. Сам вирізає, вигинає, зачищає і проклеює заготовки до майбутніх скрипок. Сам фарбує і лакує. Хоча на скрипці грати не вміє, але, запевняє, ручна робота помітно відрізняється від фабричної. Як приклад, показує гриф від заводського інструменту. Ви бачите, яка груба робота, топорна. Груба топорна робота. Ось. І, відповідно, і таке звучання в неї буде. З рук майстра вже вийшло 3 скрипки. Одну з них передав землячці в Британію. 2 інші – у Черкаське музичне училище, де викладає його донька. Ну, який інструмент новий, важко.
Тут просто колки треба крайдою змазати, щоб вони не спускали. Євген – найкращий студент Скрипаль у музичному училищі. Йому довірили випробувати скрипку Павла Яковича. Від ніжного звучання у захваті не лише Скрипаль, а й донька умільця. Наталя каже, у те, що батько стане справжнім музичним майстром, ніколи не вірила. Хоч у Хацьках йому вже давно дали відповідне прізвисько. Я хацьківський Страдівай. Ну, це так, жартують, жартома кажуть. Ну, можливо, щось, я так надіюсь, скоро вони будуть затребувані. Перша скрипка Черкаського філармонічного оркестру Геннадій Кабін сказав, що хоч зараз можна вже сідати. Скрипка за скрипкою Павло Якович відточує свій хист. Він мріє, що колись зробить, як і великий Страдіварі, інструмент, який прославить не тільки його, а й Україну на весь світ. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Звання академіка, десятки винаходів і книжок. Микола Улянич добре відомий у професійних колах. А от справжньою зіркою його зробило випадкове відео у соцмережах, коли пасічник продавав мед з елітного електрокара. Усе про новоспечену знаменитість дізналася Ліна Зеленська. Звичайний ринок обабіч дороги. На перший погляд, звичайний чоловік, який пропонує киянам мед. Та насправді Микола Ульянець – почесний пасічник України, заслужений журналіст, автор численних книг, апітерапевт і власник красення спорткара. Саме червона автівка і привернула до пасічника увагу киян. Мов гарячі пиріжки, перехожі розбирають мед з фотографіями пасічника і книги. А дехто приходить просто познайомитися і потиснути руку. Ну, от таке сочетання. Автомобіль і... От. І род діяльності. Доброзичливий, ерудований і гречний. Пан Микола по-джентльменськи відчиняє двері авто і запрошує нашу знімальну групу на гостини. Дорогою розповідає про свою машину. Це була перша моя мрія. Я віддав власнику Nissan Leaf свій, взяв цей автомобіль і доплатив йому 32 тисячі долярів, готівкою, які я зібрав від продажі пасік. Під'їжджаємо до будинку. Перше, що показує пан Микола – біопавільйон. Коли людина не ходить босим по землі, ніколи не гладить ні кішку, ні собаку, то в неї накопичується дуже велика кількість в організмі негативної космічної енергії. Нейтралізувати цю енергію пропонує позитивною енергією бджіл. В біопавільйоні мінімум треба годинку лікуватися на вуликах. Потім запрошує нас до святої святих – кабінету пасічника. Тут і медопереробна машина, і костюми пасічника, і сам мед. 1 літр на тиждень вживає сам і іншим радить. Микола Васильович уже давно відмовився від цукру, м'яса та білого хліба. До звичних фітнес-вправ останнім часом додав йогу. Каже, це допомагає у його 82 відчувати себе чи не на 30 літ молодшим. Я хочу, щоб мої співвітчизники, ну, хоч би дотягнули до того рівня життєвого віку, який досягнули люди в Європі. Для цього зібрав уже понад 25 тисяч рецептів довголіття з усіх континентів світу. З численних подорожей привозить секрети здоров'я, перекладає і дарує українцям. Але пишається Микола Ульянич не досягненням у бджільництві, а міцною родиною. І не лінується щоранку о 5-й сідати за написання нової книги. Ліна Зеленська, Іван Митриченко, новини телеканал Інтер. Рекорд швидкості польоту на реактивному ранці встановив британський винахідник Річард Браунінг. У костюм він вмонтував 6 мікротурбін, які працюють на керосині. Під час випробувань над озером поблизу міста Рейдінг чоловік розігнався до швидкості 52 кілометри на годину. Полярне сяйво замерехтіло у небі над Фінляндією. За унікальним природним явищем спостерігали по всій країні. Там найяскравіше сяяло у північних регіонах. І гігантські смарагдові смуги висвітлили небо над містечком Рованіємі за 8 кілометрів від полярного кола. Там, до речі, розташована резиденція Санта-Клауса. Ну, а в нашому ефірі о 20-й сяєтиме Олексій Ліхман. Команда «Подробиць тижня» зараз готується до зустрічі з вами, тож не пропустіть. Ну, а я бажаю вам гарних вихідних і прощаюся на тиждень. На все добре.